Метелики, квіти, барви і чудеса. На таку красу і наступати не хочеться. Проте художники і це продумали. Малюнок нанесли на вертикальну сторону сходинок. Малюнок на сходах – справа рук кількох талановитих та ініціативних учасників молодіжного мистецького центру. Проте, крім бажання, їм знадобилося 3 тижні і 4 літри фарби. Крім певних таких технічних моментів, як дозволи, вони ще потребують, звичайно, фарби, певні розхідні матеріали. Проєкт, який стосується безпосередньо сходів в парку Шевченка, вартує близько 1000 гривень, тобто фарба, розхідні матеріали, щоб наші художники не витрачали власні ресурси, а лише свій час і свої певні такі можливості. Ескіз обирали інтернет голосуванням. Правда, малюнок вийшов дещо інакший, не такий, як ми хотіли, але навіть краще. Яскравий малюнок одразу привертає до себе увагу і однозначно покращує настрій. Власне, це і було головним завданням, кажуть його творці. Адже тепер у Тернополі з'явилось ще одне неординарне місце для фотосесії. Завдяки прояву саме такого мистецтва, як ви бачите, в місті Тернополі поменшало вандалізму, менше розмальовують стіни і все решта таким графіті, яке не є мистецтвом. Я думаю, що також вони зіграли свою роль, вони показують, як можна малювати красиво. Якщо хочеш дійсно намалювати, звертайся і малюй, роби щось корисне. Окрім сходів, свої малюнки художники вже залишили на стінах міських лікарень та дитячих будинків, на електрощитових кабінках та каналізаційних люках. Далі, кажуть, буде. За містом ходимо через те, що мають бути в'їзні знаки в Тернополі розмальовані. Їх там 5 штук, якщо не помиляюсь. Але я не знаю, чи вийде вже цього року, можливо, навесні.